Всім привіт! Сьогодні у нас така штукенція. Кажуть, дуже сильно гудить. Будемо його розбирати і питатися полагодити. Більше всього, що треба просто почистити. В общем, розбираємо. Звук зажужжав. Зараз спробуємо дождатися і подивимося. Громко жужжить. Десятка тут у нього. І тут у нас десятка. О. Ну как? Да. Явно громко. І воздуха почти нема. Вот так вот. Тобі ж шумить. Воздух не виходить. Признак закаканий. Будем какой-то компот. 68 20 S. Ну как жужжит. Пытается жужжить, загружаться, а воздуха так и нема. Жужжить, а воздуха нема. Ух ты, какой зверь. Какой-то грифон, что это. Гарячий. Дуже гарячий. Для такого, що він чуть-чуть поработав і такий гарячий, це не нормально. Ось у нас модель поближче. Це така модель. Так, в общем, ця штука я розбирав вчора. І саме прикольне, от вона опирається, і тут її питаєшся отак, а вона не знімається нічого. І шитається, як будто би вона прикручена з тої сторони. Оказується, все просто. Отут вона приклеєна скотчем. І от якщо потягнути акуратненько, воно чуть як він відклеюється. І ось я його отодрав. От так вона знімається, оказується, це клава. І тут от є два болтика, яких прикручен сам корпус, тому що корпус, як ти не щелкав, ти не знімеш. Ну і от ми вже бачимо кучки пилі на жорсткому диску. Фу, на вентиляторі. Який жорсткий диск. Вот так вот устроено. Ну, клава снимается вот так. И аккуратненько раз, и снялось. Кстати, я поставив подобні клавіатури. У мене є там відео, міняв я на этом. І там вот як з таку стоечку я її спилював. Это вот разные бывает, что с крепежом, а бывает без крепежа. Ну и чтобы разобрать его, да, надо вот это, вот эти разъемчики все поаккуратненько поснимать. Ну, как минимум, вот эти, которые идут на корпус, чтобы мы их не дервали. Ну, а це іде там, я думаю, що він нам дасть. Следующий нюанс. Снимается вот эта часть отдельно. Вона не йде цельно з корпусом, і отут видно йдуть шлейфи. Вообще капец. Такий конструктор, этот квест-комната какая-то. Ага. І от у нас одна виламана, та що не хотіла відкручуватися. О, датчик хола. Більше всього, що кришка закрита. Тут, мабуть, магнітик десь стоїть. Ну так. Да, и тут винтики сюда, тут, блин, вот это настроило. Ну кто так строит? Хевли Пакер, як всегда, отличился. Так, теперь надо, наверное, откручивать вот эти, чтобы можно было снять вот эту крышку. Потому что иначе, вот она просто не дастся повернуться. Нам как раз надо снять. И везде вот звездочки, ну просто маньяки на звездочках какие-то. Знімається оця штука, отак. Воно витягується оце, провод до антенн, і отримуємо одну таку кришку. Все. Кришку ми прибираємо, потім, щоб на неї наступимо, і все буде красота. Ну і далі розбираємо. Оце тільки, правда, не викручується чогось. Я його крутив, він не викручується. Ну, в общем, і наступне в нас ще тачпад. О. А, ну да, оце ж роз'ємчик, колоночка, да? Ой, щось у нас посипалось. Наверное, якась очередная сломана пластмассовая штука.
О, от це. О. Ми вже трошки добралися усередину. І бачимо, що тут у нас зовсім велика красота. Грязнота, тобі ж. Все, розбираємо далі. Таке, какие-то влажні, не дуже в хороших він условиях працює. Є такі чорні окислення на міді, чого в принципі не должно бути при нормальних условиях експлуатації. Це такий модульчик Wi-Fi чи Bluetooth. Прикольно, з антенкою такой прикольно. Так, а если что, вот это еще снимается. Или просто вытягивается из разъема. В общем, доразбираю дальше. Винтики мне надо, по сути дела, снять плату и перевернуть, добратися до того порадника. От це все-таки ці маленькі, які тут були, це правильно. Потім треба відклеїти от цю штуку, тому що воно винт, який не дасть витягнутися. І потім приподняти, от двинути от эту, приподняти ще і потім аж потягнути туди, щоб вилізли оці розйомчики аудіо. І тоді тільки буде щастя плати. А, ще зняти оце і цю плату. Вон вони валяються. О. І от ми добралися тепер до радіатора. Хоча от радіатор сам по собі чистенький. Но, що ми бачимо тут? Лишню детальку, яку звати войлочна прокладка. І от ця войлочна прокладка робить велику опу. Неполезну для цього комп'ютера. Він дуже сильно жужжить, воняє. І слідуючим етапом було б його згорання. Вон яка вона страшна. Ужас. Так, ну і що? От ми його почистили. Вуличну прокладку викинули. Получається гарненько так. Так. І отак от вся красота буде стояти. Зараз ще радіатор трошки чиститься. Вот эти стоечки, одна стоечка лопнута. Вот это лопнуто. Сейчас, наверное, ось воно видно. От, візьму і припаяю. Десь я дивився. І тут ось лопнута теж трошки стоечка. В общем, надо ще стоечки поремонтировать. І потім собирать. Ну, зато чистенький какой. Гарненький, чистенький. Наверное, жужжать уже так не буде, як жужжав. Так, і що у нас? Клавіатура. Осталась клавіатура. Жорсткий диск. 3 винтика. Все правильно. Всі остальні винтики у нас стоять. Ці в кришечках. Це зараз поставлю. Вот эти часто забувають, а їх треба бути уважним, коли розбираєш, щоб не порвати. Так от. І тут такі плоскі. Так, ну що, попробуємо включити. Так, світиться, да? Так, пробуємо. Запускаю без этого самого. Ну все, запустився. Без жорсткого диска. О, дує, аж мене здуває. Окей, чи F2. Так я ж F2 тикаю. Ага, каже, диск error. Диск error, коммуникейт. Все работает. Отлично, дує красиво. Ой, зараз прямо руками чую, що він продовжує працювати. І тихенько дуть. Ну, тихенько шумить. Все отлично. Так, ну що, пробуємо. Включаємо. І реакція. Ну как? Ну що вона? Видно, що нагинає. Опа.
Все, запускається. Тихенько робить. Без всяких этих. Оп. Не то, що тоді ревіло. Все, пішло запускатися, тихенько загинає. Все. Починили. Усім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, навіть не лайки, коментуйте та розповсюджуйте відео. Дуже буду вам вдячний.